Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годин тому в резиденції диктатора Кім Чен Іна пролунала серія вибухів. За даними джерел у столиці, мав місце бунт та змова генералів. Бунту вдруге подавили генералів, буде розстріляно. Утім, під час нападу поранено самого Кіма. Його місце може зайняти сестра Бодонька. пишуть ді На Фоні цього в Корею прибула навіть особиста охорона Путіна, яка взяла під ухо. Рону Кіма, який перестав довіряти будь-кому, крім Путіна, паралельно з цим Північна Корея почала передавати Росії артилерію для війни проти України. Пішеведення CBS News. наразі невідомо чи отримає КНДР щось на заміну чи є це обмеженою партією поставок. Росія може отримати зброю для ведення повномасштабної війни проти України не лише від Північної Кореї, а й від Китаю та Ірану. Це стане додатковим викликом для збройних сил України. Про це заявив політичний і юридичний радник, керівник центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко в ефірі національного інформаційного телемарафону. Я думаю, що так мені здається, що зараз є певна системність у домовленостях. Цьому передували візити Шойгу міністра оборони РФ до Кеньяна. Тут є фіналізація. Зрозуміло, що це може бути не лише зброя північної Кореї, а найбільші ризики, що може щось передавати Китай через Північну Корею. Якщо це лише північна Корея, то це. Це не критично абсолютно. Якщо до цього долучиться Китай, також Іран наростить об'єми, то це певним чином таки проблема. Тому нам потрібно готуватися до того, що зброя з північної Кореї може піти. Вона не становитиме такої великої загрози. Але якщо до цього так чи інший спосіб підключиться Китай під виглядом того, що це з північної Кореї чи інших країн, тоді це становитиме для нас додаткові виклики. Аналітик звернув увагу, що найбільше північна Корея має саме снаряд для реактивної артилерії, водночас він припустив, що може бути розмова і про надання балістичного озброєння. Так найбільше в них саме артилерійських снарядів, найбільше в них снарядів для реактивної артилерії. Також вони виробляли свого часу. їм допоміг радянський союз. Тоді поставили виробництво, і в принципі вони в артилерії просунулися. Можливо, це можуть бути інші види озброєння. Це можуть бути міни. У них є міномети та інше. Це те про що ми знаємо ситуація з Північною Ореєю, така що багато хто говорив, що вони не будуть здатні створити балістичну. Я пам'ятаю, як 10-15 років казали, що це неможливо, але якось їм це вдалося. Не можна недооцінювати ці виклики, стверджує мусієнко. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.